Вітаю в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. 13 хворих на менінгіт перебуває у стаціонарі Хмельницької міської інфекційної лікарні. Про це говорить заступник головного лікаря з медичної частини Нінель Марцонь. За її словами, 7 пацієнтів з обласного центру, 6 з районів. Серед них – 2 дорослих хворих і 11 дітей. Станом на сьогодні поступили ще 2 пацієнтів і 2 виписались. Нінель Марцонь додає, середній термін перебування у стаціонарі хворих на менінгіт – 12 днів. Каже, критичної ситуації немає. Є сезонний підйом захворюваності на ентеровірусну інфекцію. Майстер спорту з Хмельницького Володимир Журбіцький відроджує давні подільські техніки обробки дерева та запроваджує в школах, де працює вчителем трудового навчання, виготовлення народної подільської іграшки. Володимир Журбіцький називає себе народним майстром. Каже, хоч і має освіту вчителя трудового навчання, техніку художньої обробки дерева опановував самотужки. Зараз народний майстер виконує замовлення сільської громади Ярмолинецького району – стелу з акації Вознесіння заввишки 9 метрів. У центрі композиції буде безликий янгол обіч, католицькі та православні християнські хрести. Водночас готується до виставки своїх дерев'яних скульптур наприкінці року. За 2 місяці, розповідає, має закінчити скульптуру покрова та дерево Поділля. Остання складатиметься з 60 куль, 16 порід дерева. Усі скульптури виготовляє без клею, цвяхів та шурупів, як у давнину, каже майстер. З його слів, деревину він готує до обробки теж старовинними методами. Наші діди сушили в землі, в стодолах, закопували 8 ям, значить, і кожна яма мала призначення, через 8 років її відкопували, брали цю деревину, виготовляли вироби. Земля не дає можливості деревині тріщати, і земля витягує вологу. Деталі до великих скульптур вирізає на верстатах. Скульптури, які стоятимуть просто небо, покриває сумішю ляної олії, каніфолі або вишневого природного клею та вайтспірітом. Ті, які мають бути в хаті, покриваються кількома верствами гарячого бджолиного воску. У своїй хаті влаштував музей дерев'яних старожитностей, щоб вивчати давні техніки подільських майстрів. У колекції є дитячий візок з кониками середини 18 століття. Щоправда, пізніше в нього вже вбивали цвяхи. По самих вирізаннях коників вони є характерні для Поділля. Володимир Журбіцький каже, прадавні майстри не працювали поспіхом, як приклад, колеса на дитячій іграшці прилаштовані незрозуміло як. Із такою загадкою, розповідає майстер, звернувся якось до викладачів декоративного житкового мистецтва. Ті секрету не розгадали. Весною, коли дерево швидко росте, вирізалася з цієї м'якої деревини, значить, заготовка, вирізалося колесо. Колесо засаджувалось на заготовку, значить, проходило невеличкий період часу, деревина ставала твердою, і колесо там залишалося. Створення народних подільських забавок Володимир Журбіцький запровадив у школах, де вчителює. Виготовляють їх учні з дерева і металу. Для заохочення школярів майстер 5 років тому запровадив американську методику образного мислення. Основне, значить, навчити дитину, щоб вона зрозуміла, що, значить, ту роботу, яку вона зробила, вона повинна відчути саме основне задоволення від своєї роботи. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Володаря гран-при фестивалю «Старіцький Сіатефест-2019» виставу «Політ над гніздом зозулі» планують показати на фестивалі «Мельпоме» на Таврії у Херсоні. Про це повідомила керівник літературно-драматургічної частини Полтавського театру Ольга Коваленко. Нагадаю, переможцем цьогорічного всеукраїнського театрального фестивалю, що відбувався у Хмельницькому з 13 до 20 жовтня, стала постановка режисера Сергія Павлюка. Її представили автори Полтавського театру Миколи Гоголя. Сам режисер працює у Херсонському театрі імені Миколи Куліша. Яку реакцію викликала постановка та як працювали над нею автори, дізнавалась Тетяна Ворожцова. Цей текст звучить на татарській мові. Трагікомедію «Політ над гніздом зозулі» Кена Кізі привезли на фестиваль актори Полтавського театру. Сьогоднішня вистава вражає драматичністю, вражає глибиною, акторською майстерністю. Дуже, ну, як на мене, не дуже весела тема, божевільний дім. І, ну, актори причудово грають, показуючи трагічні речі, якийсь сміх. Військовий Сергій Гільчук з Білої церкви у Хмельницькому театрі імені Михайла Старицького вперше. Дійсно, мені дуже сподобалось, тому що, ну, ось ми посещали Київський театр, посещали Білоцерківський театр Саксаганського. Дуже добре грають ролі. У нас хоч і час зараз до 21:30,
залишитись ми тут, але я думаю, ми порушимо розпорядок і залишимось до кінця. Актор облмуздрамтеатру імені Михайла Старицького Олександр Віт каже, вистава йому сподобалась. Дуже подобається те, що немає, так би мовити, ілюстрації. Ну, коли воно вже є закладено драматургом, певна дія, певні характери. І актори дуже чітко існують в запропонованих обставинах, цікаві типи. Керівник літературно-драматургічної частини Полтавського театру Ольга Коваленко каже, коли вийшла вистава, створився великий ажіотаж та розголос. Тут всі ролі, скажімо так, це не тільки Мак Мерфі, це всі персонажі в цій виставі вийшли зовсім іншими по акторському наповненню саме нашої трупи. І для акторів це було надзвичайне випробування. Постановку вистави на замовлення Полтавського театру здійснив головний режисер Херсонського академічного музично-драматичного театру імені Миколи Куліша Сергій Павлюк. Ми посвятили цю виставу кримським татарам, і саме монолог, який є у автора, у нас починається монолог. Татарською мовою. От. І саме, можливо, цей момент актуальності, коли влада намагається знищити особистість, це спілкування між людьми, розкриття людських душ. Те, що є в романі, те, по суті, є в нас, але це наша така оригінальна буде сценічна версія. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Троє хмельничан здобули одне золото та два срібла на 9-му чемпіонаті світу з комбат дзюдзуцу серед дорослих та юніорів. Змагання відбулися у Київському палаці спорту. Про це розповів президент Хмельницької обласної федерації з комбат дзюдзуцу Олександр Марчук. За його словами, у чемпіонаті взяло участь 250 учасників з 20 країн світу. На першому тренуванні призерів після повернення до Хмельницького побував наш кореспондент Андрій Гуменний. У складі збірної України на чемпіонаті світу взяли участь 7 спортсменів з Хмельницької області, каже президент Хмельницької обласної федерації з комбат дзюдзуцу Олександр Марчук. Збірна України зайняла перше командне місце в загальному заліку. Збірна Казахстана досить сильний склад привезли друге місце і збірна Азербайджану третє. Олена Габарець вже вдруге стала чемпіонкою світу з комбат дзюдзуцу. Свою перемогу присвятила рідним і близьким, ділиться спортсменка. Багатьом кому? Своєму батькові, своїм дітям, своєму любому чоловіку, тренерам. Звичайно, що вітали. Вони мене всі люблять, всі поважають, всі з повагою до мене відносяться, бо знають, що в любій ситуації я можу їм дати причуханки. Так що. Олена вже 15 років працює у поліції, проте свої спортивні навички жодного разу не використовувала при затриманні правопорушників, розповідає жінка. Я себе більш впевнена, що відчуваю і знаю, що у будь-якій ситуації, яка б там не була оперативна обстановка, я по-любому знайду вихід з неї і справлюся з любим грабіжником чи будь-яким злочинцем. Спортсменка виховує двох діток. Це є найбільшим стимулом, щоб займатися і ставати кращою. Ділиться чемпіонка світу з комбат дзюдзуцу. Те, що в мене ростуть двоє маленьких діток, це, напевно, що основний критерій тому, що показати приклад. Я ще треную маленьких діток по дзюдо від 4 до 6 років. Це теж моє хобі, я від цього отримую задоволення. На такому чемпіонаті Микола Мартинюк вже вдруге здобуває срібло. Цього разу через помилку у фіналі поступився спортсмену з Казахстану. Я домінував цілу сутичку. Як би, може, трішки розслабився і через те поступився. Саме головне, напевно, спортивна ціль – це заслужений майстер спорту. Для цього потрібно два рази виграти світ. До мене на даний момент поки що два других місця, але будемо йти вперед. Микола Матанюк займається змішаним єдиноборствами вже 6 років. Виступає у різних розділах, каже хлопець. Я вже займаюся 6 років змішаними єдиноборствами і виступаю якби по всіх видах. Що включається? Бразильське джиу-джитсу, комбат джиу-джитсу, бойове самбо, хортинг, ММА. Андрій Хрипунюк став срібним призером чемпіонату світу серед юнаків. Це перше змагання такого рівня, який відвідав спортсмен. Не допрацював деякі моменти. Звичайно, краще перше, але я задоволений тим, що вийшло. Через щільний графік змагань спортсмени готуються постійно, каже Олександр Марчук. Їхали з чемпіонату Європи з бойового самбо. Тут через 3 неділі. Виходить, знову старт і серйозний старт чемпіонат світу. Зараз також через 2 неділі у нас Кубок України з бойового самбо серед юнаків, юніорів та дорослих. Готуємося завжди. Андрій Гуменний, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось.